Новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Спершу короткий огляд сьогоднішнього випуску. Воєнний стан в Україні. Що це означає для громадян та про можливість його запровадження. Триває реконструкція приміщення під музейний комплекс історії та культури міста Хмельницького. Американець створив органічну ферму у селі Залістя Дунаєвецького району. Військову адміністрацію наразі не будуть формувати на Хмельниччині. Про це заявив голова Хмельницької облдержадміністрації Вадим Лозовий під час прямого ефіру програми «Тема дня». За його словами, сьогодні він провів нараду із керівниками силових структур області, а саме з Управлінням Служби безпеки України, Нацполіції Хмельниччини та прокуратури. Вадим Лозовий додає, наразі потреби у створенні військової адміністрації в області немає. У нас не буде на даний час, навіть при введенні цього військового стану, створена військова адміністрація. Я рахую, на сьогоднішній день стан в області цього не потребує. Тобто ми адміністрацію вводити військову не будемо. Тому я думаю, що наші мешканці не відчують якогось там глобальних змін. І якщо сьогодні Верховна Рада проголосує за цей наказ президента, то звісно, що завтра о 14-й годині все населення області буде сповіщено засобом масової інформації, будуть зупинені трансляції всіх передач, буде використано так само спецсигнал, який оповістить людей про те, що в державі оголошений військовий стан. І звісно, що всі абсолютно засоби масової інформації, це радіо, телекомпанії, мають про це оповістити. Нагадаю, народні депутати сьогодні о 16:00 зібрались на позачергове пленарне засідання, аби розглянути питання введення воєнного стану. Вчора російські військові стріляли на ураження по кораблях Військово-морських сил України, коли ті виходили з Керченської протоки. Шестеро українських військових поранені. Загалом на обвалах їх було 23, повідомив начальник Генштабу. Броньовані артилерійські катери «Бердянськ» та «Нікополь» та буксир «Яни Капу» російські силовики захопили, а військових взяли в полон. Триває реконструкція приміщення під музейний комплекс історії та культури міста Хмельницького. На нього з бюджету міста виділять 26 мільйонів гривень. Про це повідомив начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. На якому етапі нині роботи та яким буде музейний комплекс історії та культури міста Хмельницького, дізнавалась Наталя Сідова. Триповерхове приміщення на розі вулиць Шевченка та Свободи, що у Хмельницькому, будувалось під краєзнавчий музей. Але його туди так і не перенесли, будівля пустувала. У 2016 році в міській раді вирішили облаштувати там музейний комплекс історії та культури міста Хмельницького, каже начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Реконструкція музейного комплексу історії та культури міста передбачена нашою програмою «50 кроків, які змінять місто». І загальна вартість складає понад 26 мільйонів. На сьогодні ми освоїли більше 4,5 мільйонів і, думаю, до кінця року ми освоїмо понад 5 мільйонів гривень. Власне, завершення робіт згідно тендерної документації у нас у 2022 році, але ми будемо намагатися якомога раніше освоїти всі кошти, і аби музей відкрився, скажімо, у 2020 році. Площа майбутнього музейного комплексу – 3,5 тисячі квадратних метрів. Він матиме 4 поверхи – один підземний, 3 наземних. Нині облаштовує добудову на 3-му поверсі. Там розміщуватиметься конференц-зал, каже виконроб фірми-підрядника Богдан Гайдук. На 19 рік, значить, плануємо зробити всю розводку системи водопостачання, водовідведення і теплопостачання. Оскільки тут зимою плюсова температура, то плануємо за зиму ще зробити розводку електроенергії. У новому комплексі розмістяться 3 музеї – історія міста Хмельницького, Людмила та Миколи Мазурів та етнографія. Вони будуть єдиним цілим – доповнюватимуть один одного, каже автор концепції проєкту музейного комплексу історії та культури міста Хмельницького Оксана Мазур. Там будуть інтерактивні частини, там будуть поліекрани, де кожен зможе дізнатися не лише матеріальну культуру, а і доторкнутися до нематеріальної культури. Це будуть проєктори, це буде відеоряд, це буде такий живий музей.
І взагалі музейний цей комплекс, він побудований таким чином, що глядач стає співучасником експозиції. Нині музей історії та культури міста розміщується на другому поверсі будівлі, що на Прискорівській, 30. Для 6 тисяч експонатів там недостатньо місця, немає фондосховища, приміщення не відповідає музейним вимогам, каже директор музею історії міста Хмельницького Галина Барабаш. Зараз музей історії міста має площу у 200 квадратів. Звичайно, що це дуже мало. В нас тут немає певних експозиційних площ для того, щоб представити певні білі плями історії України, історії нашого міста. Ми дуже чекаємо нове приміщення. Я вважаю, що основним в тому музейному комплексі має бути представлений музей історії міста, а вже там фольклорна частина, музей Мазура, як додатки до музею історії міста, а не навпаки. У бюджеті Хмельницького на 2019 рік передбачили 3 мільйони гривень на продовження робіт у музейному комплексі історії та культури міста, каже Артем Ромосюков. Фінансування здійснюється за кошти міського бюджету, але разом з тим ми подавали вже даний об'єкт на грантові кошти Євросоюзу. Поки що нам не вдалося залучити грантові кошти. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля-Центр. З 27 листопада на Хмельниччині очікується ускладнення погодних умов. Про це повідомила завідувач сектору метеопрогнозів Хмельницького центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, 27 листопада вночі та вранці очікується сніг та мокрий сніг. На дорогах ожеледиться. Активізація кліматичних процесів на півдні Європи спричинить ускладнення погодних умов на Хмельниччині 27 листопада. Вночі та вранці очікуємо сніг та мокрий сніг, місцями сильні опади, можливий туман, місцями ожеледь, подекуди налипання мокрого снігу, на дорогах області ожеледиться. До кінця дня опади та явища послабнуть. Температура повітря протягом доби по області від 4 градусів морозу до 1 градусу тепла, у Хмельницькому 0,2 градуси морозу. Продовж наступних двох діб істотних опадів не прогнозуємо. Натомість температура повітря до 29 листопада поступово знизиться вночі до 8-13 градусів морозу, в день до 4-9 градусів нижче нуля. 30-го опади малоймовірні і подальше зниження нічної температури до 11-16 градусів морозу. Американець створив органічну ферму у селі Залісті Дунаєвецького району. 2 роки тому його запросив отець Валентин. Нині американська родина не тільки допомагає селянам, а й навчає органічному виробництву. Подробиці у сюжеті Тетяни Ворожцової. На вулиці сніг, а у теплицях на фермі родини Лідії і Оттіса Тейлорі дозрівають помідори і зелень. У господарстві таких 3, на яких зараз ростуть буряк, часник, цибуля та інша зелень. Є ще гуси, кури, кінь та свинка. Оттіс та Лідія у Залістях проживають 2 роки. Протягом першого досліджували, що може рости на їх землі. Вирощували багато різних овочів і зосередились на тому, що буде рости напевно, каже Оттіс. Це помідори, різні види зеленого салату, декілька сортів перцю. Зараз під снігом знаходиться рукола. Зараз у нас перехідний період з літа на зиму, і ми прибираємо корчики помідорів для того, щоб на цій ділянці посадити зелень. Тут посаджений шпинат, і ви бачите, як він вже проростає. І це листопад в Україні. Назовні сніг, а тут проростає шпинат. Загалом площа землі приблизно 1,5 акра або 60 соток, каже Оттіс Тейлор. Це також включає землю, де стоїть костел і розташовані усі будівлі. Під теплицями у нас приблизно 300 квадратних метрів, і це дозволяє нам починати садити раніше і закінчувати сезон пізніше. Отож, що ми робимо? Наприклад, у нас є грядка з салатом, ми збираємо з неї врожай, швидко прибираємо все і потім на це місце засіваємо щось інше. У нас постійна ротація. Ми не вирощуємо те, що забирає багато часу, наприклад, картопля, кукурудза. Ми вирощуємо те, що швидко виростає, вирощують усю продукцію екологічно, і ми називаємо це «твоя ферма». Те, чим ми займаємось, не є надзвичайним у західних країнах, Сполучених Штатах, Канаді, Західній Європі. До села Залісті родину Тейлорів запросив отець Валентин. Він то, що почав робити, то самперед всі дивувалися, що в нас так не роблять, це не то, бо в нас є стереотипи. Щодо земельного виробництва, з першого моменту, коли ти почав пророщувати, то багато було здивування, що робить. Але питання не було, чи хотіли пізнати, для чого робить. Це такий приклад, що не всім треба їхати за кордон, коли маємо землю, маємо всі ті самі умови, але просто перестаємо думати, як далі розвиватися.
Оттіс Тейлор каже, в Україні йому подобається, родина має багато друзів. Україна нагадує про пісню, яку я чув у дитинстві, але я не міг її згадати. В Україні є щось особливе, і тому, щоб жити в Україні, є дещо дивовижне. Це село також є незвичайним місцем. Я жив у багатьох країнах, але це місце просто особливе. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Чемпіонат міста з художньої гімнастики відбувся у Хмельницькому. Тривав він 2 дні поспіль. Про це розповідає організатор турніру з художньої гімнастики Олена Реп'єва. За її словами, позмагатись приїхали учасники з різних міст України. Турнір відвідала моя колега Вікторія Зелінська. Вона розповість більше. Проходять змагання з художньої гімнастики. Участь беруть 22 команди з різних міст нашої країни. У змаганнях учасниками були дівчата від 4 до 16 років, каже організатор турніру Олена Реп'єва. За її словами, метою чемпіонату є обмін досвідом у галузі художньої гімнастики та підготовка до змагань вищого рівня. Переможці в кожній віковій категорії є і в кожній підгрупі, адже художня гімнастика – це 6 видами можна змагатися. І ми розділили, щоб в різних підгрупах була певна кількість гімнасток. Хтось виконує стрічку, яка дуже складна, хтось м'яче, хтось 2 вправи виконує. І по сумі балів ми вже визначаємо переможців. Для мене це відбірковий турнір для чемпіонату області, який відбудеться через 2 тижні. Восьмирічна гімнастка з Дніпра Єва Волчик виконує танець обручем. Каже, художньою гімнастикою займається рік. У Хмельницькому це її 3-тє змагання. Вдалося, я думаю, що я все зробила правильно. Враженнями від виступу ділиться мама Єви Ольга Іванюк. Я не можу передати словами. Я її молилась, стояла і все. Це дуже важко, чесно. Для кожної мами це випробовування насправді. 7-річна учасниця з Хмельницького Софія Войтович на змагання підготувала 2 номери – із скакалкою та без предмета. Це не перший досвід дівчини на турнірах з художньої гімнастики. Я була в Олександрії два рази, в Білій церкві. Подільському. Вчора я показувала перший танець, сьогодні буду показувати другий танець. Батько Софії Олександр Войтович каже, цей вид спорту донька обрала самостійно та займається майже 3 роки. Такі змагання, вони дисциплінують дітей і дають їм впевненість в своїх силах. Не дивлячись на те, чи будуть якісь помилки чи ні, все рівно дитина вже морально стійкіша і психологічно підготовлена. Тому переживання, звичайно, є, але вже відноситься до цього трошки інакше, ніж відноситися в більш ранньому віці. Вікторія Зелінська, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр. Це була остання інформація на сьогодні. Побачимось!